виграв тендер, почав роботи з облаштування тротуарів на площі Поштовій, а як треба було розрахуватися, загримів за грати. 4 місяці під вартою перебував Сергій Петах, очільник приватної фірми, якого підозрюють у привласненні та розтраті майна. І лише на останньому засіданні суду 8 вересня чоловіка відпустили під домашній арешт за місцем проживання в селі Микулівці на Мукачівщині. Стан здоров'я нормально, настрій вже покращився, значно покращився. Ну, а там мови, домашній арешт в нічний час. Вся судова система, як кажуть, бажає, дуже хотілося, щоб вона була краще. Тому що такий безпреділ, такий бардак, як у нас, це, мабуть, не в Африці такого. Ні. От. А ситуація в тому, що в мене був тендер виграний в площі Поштовій. І зробили так, що не дали мені об'єкт завершити, здати експлуатацію, будівельні матеріали, бруківку вивезли. От. І зі мною не хотіли розрахуватися. А вмісто того, щоб розрахуватися, подали на мене в суд. Пан Сергій у свою чергу подав у суд на департамент міського господарства. Виграв 2 справи в Ужгородському господарському суді, виграв також і 2 апеляції у Львівському апеляційному суді, а також висновок у його користь Верховного суду. Я не розумію, що ще мені хочуть тут, як це кажуть, інкримінувати якусь змову попередню. Там, якщо й була якась попередня змова, то була попередня змова проти мене і проти будівельної компанії, яку я очолюю. Тому що не розумію, як коли я того враг, коли я всі виграні тендера, заднім часом розірвали договір і гроші мені дали, і будівельного майданчика вивезли всю бруківку. Частину причому використали там же і кажуть, що вона якби не відповідна, то якщо вона не відповідна, то чому мені не повернули, а вивезли десь на склад і частину використали на тому же самому об'єкті. Потім було усунено від виконання робіт. Тривали у нас судові спори з міською радою щодо відшкодування збитків, стягнення вартості майна. Є рішення Верховного суду з приводу цього питання, якими підтверджено законність дій та повноту виконання робіт сторони підрядної організації. Однак в травні поточного року моєму підзахисному було вручено підозру по звинуваченню у привласненні коштів, бюджетних коштів у великих розмірах. Відповідно, було застосовано з міри запобіжного заходу тримання під вартою, яка неодноразово продовжувалась. Наразі у суді на розгляді перебуває обвинувальний акт. Відповідно, триває стадія судового розгляду справи. Попереду дослідження усіх письмових доказів усіх сторін процесу, після чого буде надана їх оцінка. На основі чого буде судом підтверджена у діяннях підзахисного складу кримінального правопорушення або не підтверджена. Наша позиція тверда з самого початку, що жодного кримінального правопорушення, мій підзахисний не вчиняв у даній операції. Взагалі не було. І це, в принципі, цю позицію підтвердив Верховний суд, але...